Крісло та кермо від запорожця, підвізка та рама зроблена своїми руками, показує створену автівку Євген Лук'яненко. Пілот буде в шоломі на всякий випадок. Не боїтеся? Трошки. Ну так, да, страшно за Женю. Ну, інтересно. Свою тачку команда назвала «Бджілкою», дизайн придумали відповідний, говорить механік Василь Бандура. Жало буде ось тут, ну приблизно якось так, щоб було якось екстравагантно і, ну, щоб взагалі запам'яталося для народу і, ну, було весело. Купили фарбу, каже, аби бджілка стала яскравішою. Весела і життєрадісна, як студент в день стипендії. Хочемо зробити наш болід яскравим, щоб його запам'ятали. Та вирізали макети обшивки. Так, да, вирізаємо по трафарету, потім будемо закріплять, фарбувати, щоб все це нагадувало бджолу. Далі беруться за надійність авто, розповідає пілот Євген Лук'яненко. Тут треба цей наконечник замінити, зробити сход-розвал. Хлопці працюють утрьох у лабораторії кафедри автомобілів університету. Євген каже, чекають участі у крутому спуску. Хочемо показати свої знання, примінити їх на практиці, ну і отримати якісь гарні враження. Саме основне – це отримати позитивні емоції, отримати якийсь досвід в участі цих змагань і бути веселими протягом цих змагань. До участі у фестивалі можна долучитися до 23 серпня, розповів організатор Андрій Яруменко. Основна умова, каже, поєднати творчість та безпеку. Тобто не мають стирчати металеві якісь арматура чи то метали назовні, щоб нікого не травмувати. Доволі все просто. Тачка не повинна мати мотор і спускатись згори під власною силою. Кожен глядач зможе оцінити наших учасників в рамках електронного голосування. Тобто кожен в своєму смартфоні зможе вибрати ту тачку, яка йому сподобається найбільше. І за кількістю голосів учасників ми визначимо переможця крутого спуску цього року. Перегони відбудуться на замковому узвозі у Черкасах 24 серпня. Як це було позаминулого року, ви зараз бачите на екрані. 2020-го фестиваль не проводили через карантин. Цьогоріч крутий спуск у Черкасах відбудеться вчетверте. Тетяна Рева, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкаси.